Мустафа Джемілєв та делегація українського МВС зустрілися з діаспорою кримських татар в Анкарі. На зустрічі був і міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. За перебігом візиту нашої делегації у Туреччині слідкує наша Ельвіна Саїдбулаєва. Оплески, теплі обійми. Лідера кримських татар та українських урядників турецька діаспора вітає стоячи. Добрий день. Кримська татарська діаспора в Туреччині найчисельніша в світі. Від початку анексії Криму Росією кримські татари Туреччини суттєво підтримують своїх побратимів, що вимушені нині жити під тиском країни-агресора на історичній батьківщині. Мустафа Джемілєв подякував діаспорі за їхні зусилля і підтримку та закликав не втрачати сил та працювати ще активніше. Хочу відзначити, що є ще більший потенціал кримсько-татарської діаспори. Тому що, як я казав, від 3 до 5 мільйонів. Це великі цифри і наше прохання бути активніше. Під час зустрічі лідер кримських татар розповів діаспорі про ворожі плани Росії. Зокрема, про те, що кремлівські спецслужби через турецький аналітичний центр планує відправити свою делегацію до окупованого Криму. Мета цього проєкту, переконаний лідер кримських татар, показати світу вихідну для Росії картину кримських реалій. Оскільки все це фінансується російською стороною, то можна вже говорити про те, що, звичайно, усі висновки будуть необ'єктивними. Вони будуть абсолютно проросійськими. І якимось чином ця доповідь, яку вони за результатами візиту мають надати турецькій стороні, можливо б сприяло подальшому визнанню анексії Криму. Ми про це говорили в МВС Туреччини. Ми передамо в Національну розвідувальну організацію. І наше прохання – відстежувати подібну діяльність. Зі свого боку, представники діаспори розповіли лідери про ті проблеми, з якими стикаються під час візиту на історичну батьківщину. Голова діаспори в Анкарі Мукрімін Шахін, зокрема, розповів, що він закликає кримських татар Туреччини приїздити до Криму лише через територію України. Однак тут виникає низка проблем. Ми весь час намагаємось радити і стимулювати наших членів діаспори, щоб їздити в Крим через територію України. З політичної точки зору ми не хочемо, щоб перетинали кордон через Росію, але у нас є проблеми з міграційною службою України. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, в свою чергу, пообіцяв зарадити і вирішити проблему за 2 тижні. Я думаю, що ми делегуємо повноваження міграційної служби посольства. Таким чином, щоб відповідні документи для перетину кордону вони могли отримати в посольстві тут, в Анкарі. Під час зустрічі йшла мова і про кримсько-татарську національну автономію. Мустафа Джемілєв розповів, що нині над проєктом змін до Конституції триває робота. Зі свого боку, голова діаспори Мукрімін Шахін підкреслив, що надання Криму статусу кримсько-татарську національну територіальну автономію – надзвичайно важливе питання. І його позитивне рішення продемонструє щирість України у намірах підтримати корінний народ Криму. Ельвіна Сідбулаєва, Еміня Халіла, Сан Емінов, Анкара, Заман, Атер. Тим часом у Сімферополі людям почали роздавати листівки з порадами. Це рекомендації від Розпоживнагляду, як поводитися під час екологічного забруднення. Зокрема, при появі їдкого запаху та першінні у горлі слід закривати рот і ніс ватно-марливими пов'язками, носити закритий одяг, обмежити перебування на відкритому повітрі та зачиняти вікна і двері. Отруйна хмара дісталася і Херсонщини, я перепрошую, про першіння у горлі, нудоту та неприємний запах у повітрі через викиди з хімічного підприємства «Кримський титан», повідомляють прикордонники, які служать на адміністративній межі з Кримом. Усіх їх забезпечили респіраторами та протигазами. Сьогодні у Каланчацький та Чаплинський райони Херсонщини приїхали обласна та урядова комісії. За станом здоров'я місцевих мешканців пильнують медики. Вони вже виявили підозрілі симптоми – ларингіт, сльозотечу та подразнення слизової оболонки. Мої колеги, про ситуацію на Херсонщині далі. Оце на лічі, що це? Так, масляністи. Від села Червоний Чабан до Арменська напряму менше 10 кілометрів. Кілька днів тому місцеві мешканці помітили наліт на металевих поверхнях. Почала всихати городина та виноград. В амбулаторії помітно зросла кількість пацієнтів.
інвалід. Уроки перші. Тіло чешеться? Ну, іноді. Заявлення, от така пачка заявлень. Вот. А сьогодні я вийшов, то 6 чоловік ко мені звернулися сьогодні. Вот, мне предъявляют. Это сухость во рту, зуд кожи, слабость, боли в глазах, тошнота. Вот основные жалобы, которые люди обращаются ко мне как к врачу. Сьогодні у Каланчацький та Чаплинський райони прибули бригади медиків, які обстежують місцевих мешканців. У близько двох десятків школярів виявили підозрілі симптоми – ларингіт та сльозотечу. Всіх дітей доправлять до Херсона у дитячу обласну лікарню. Там їх додатково обстежать, поставлять діагноз і за потреби лікуватимуть. Всі прикордонники на пунктах перетину з окупованим Кримом працюють у респіраторах. У службовців, як і у місцевих мешканців, також виникли скарги на здоров'я, головний біль, нудота, першіння у горлі. Задля безпеки змінили маршрути прикордонних загонів. Факти хімічного забруднення на КПВВ Чаплинка херсонські прикордонники фіксують вже півтора тижні. З моменту виявлення небезпеки на даній ділянці ми евакуювали особовий склад, який несе тут службу, а також повідомили місцеві органи самоврядування, МЧС, а також екологів. В подальшому у нас тут працює моніторингова група на постійній основі, яка здійснює заміри повітря та передає дану інформацію відповідним структурам. Хімічні викиди з кримського заводу «Титан» почали фіксувати з 23 серпня. У цей період, як зазначають синоптики, вітер дув у напрямку півострова, тож більшість викидів осіла в Криму. Але найближчими днями погода може змінитися, зазначають метеорологи. Щодо подальших погодних умов, то ми сьогодні очікуємо захід на нашу територію південного циклону, який якраз і змінить напрямок вітру. Південно-східний вітер, він буде більше на нашу територію закидати тих можливих забруднень. Але звертаю увагу на те, що опади, які ми будемо 5-6, практично до 11 числа у нас будуть опади, вони, можливо, змінять цю ситуацію, тому що опади – це природний фільтр, якийсь з атмосферного повітря, всі ці забруднюючі речовини все ж таки перейде на земну поверхню. Чотири бригади медиків працюватимуть, поки не обстежать всіх мешканців небезпечних районів. Повну інформацію щодо результатів у Херсонській ОДА обіцяють оприлюднити завтра. Анна Ісайкіна, Заман, АТР.